Вітаю в ефірі телеканалу Буковина. Інформаційний випуск. У студії для вас працюють ведучі Максим Калінчук та сурдоперекладач Леся Прохоренко. Наприкінці 2017 року добровільне об'єднання громад в Україні має завершитися. Так, принаймні, прогнозують експерти реанімаційного пакету реформ. Кажуть, після цього до тих населених пунктів, які не утворили ОТГ і є так званими білими плямами, буде застосоване адміністративне об'єднання. Продовжує Наталя Синюсик. Одна із найрезультативніших реформ в Україні – децентралізація. Так вважають експерти РПР. І в ній Буковина не пасе задніх. Тут 16 нині діючих об'єднаних територіальних громад і ще кілька вже на черзі подавати документи до ЦВК. У 10 з них, які об'єдналися серед перших реалізованих проєктів, на загальну суму понад 45 мільйонів гривень. Те, що з'явилися кошти на місцях і почали розбудовувати інфраструктурні об'єкти, в які гроші не вкладалися роками – це основний показник для людей. Фахівці вважають, що це стало і поштовхом до того, аби у другій половині 2016 року бажаючих утворити ОТГ стало більше. Хоча і тих, хто не вважає доцільним укрупнюватись, вистачає. Чи не найбільша проблема у Путильському районі? Там поки лише одна громада. Я казав, що якщо б він приєднався до Спутили, то я би ще ці три, не би щось думали. Ну там ось Путильська вже сформована і тому вже... Так, що Спутильська? Ну не вижив, що там 2000, йому не треба, по-любому йому треба до об'єднання робити. У нас Путильському районі це не ефективно і не може це протягнути, бо бачите, пам'ятаєте мої слова, чи я буду працювати чи ні, що це не буде, це буде ще катастрофа має бути. Це що там собі на низах там може бути, а тут... І такий механізм вже є. Законопроект ухвалила Верховна Рада, та експерти вважають, що об'єднуватися населеним пунктом доведеться у будь-якому разі, поки це на добровільній основі, а далі до тих, хто залишиться білими плямами, застосують адміністративний принцип. А ще, кажуть фахівці, фінансово такі села просто не виживуть. Якщо громади недостатньо розвинуті і вони не встигли об'єднатися, от уже за ці два роки, то може виникнути проблема, що їм просто ті кошти, які раніше компенсував район, їх зараз не буде, оскільки вони підуть в об'єднані громади. І це, також про це потрібно говорити, що вони, можливо, стануть ще більш депресивними. Новий виток процесу створення спроможних ОТГ – можливість об'єднання населених пунктів суміжних районів чи з містами обласного значення. До прикладу, Новодністровська ОТГ тепер може повторно подавати документи до ЦВК на проведення виборів. Хоча там нині склалася також проблемна ситуація, бо село Оживе вже передумало. Справа у суді. Громада хоче до Новодністровська, а сільський голова і депутати перешкоджають цьому процесу. А ви за? Ну, так. Да. Отримати коментар сільського голови Оживого нам не вдалося. Я не на місці, я у селі, майже в Новодністровську, тут не дуже. Скажіть, будь ласка, ми хотіли малесенький від вас коментар. Зараз не існує процедури від'єднання села від об'єднаної територіальної громади. Якщо вони вже пройшли процедуру об'єднання, то і дуже наполегливо хочуть від'єднатися, ну, напевне, потрібно розмовляти з депутатом, який був обраний по їхньому мажоритарному округу, про те, щоб він ініціював відповідні зміни у закон і прописав відповідну процедуру, тому що наразі її не існує. А вже існуючі громади також роздумують над проведенням громадських слухань, аби дооб'єднати села. Проте й зазначають, перед тим необхідно спрогнозувати, як їх утримати. Найкращий варіант – залучити інвесторів. Якщо вибрати правильний підхід, прозорий, ефективний, то це ми самі ж будемо переконувати інвесторів, донорів у тому, що з нами можна працювати. Та експерти вважають, що не зупинився поступ після нещодавнього прийняття закону номер 5520 на черзі ухвалення низки інших, зокрема і внесення змін до Конституції у частині децентралізації. Наталя Синюсик, Антон Романюк, телеканал Буковина. Депутати Чернівецької міської ради на позачерговій сесії знову повернулися до питання підвищення тарифів за проїзд в громадському транспорті і звинуватили очільника Чернівців у лобіюванні інтересів перевізників. Схоже, питання підвищення ціни за проїзд у громадському транспорті стало лакмусовим папірцем для депутатів міськради, на якому чітко написано – перепустка на наступні вибори. А ще до самовідданого захисту чернівчан народних обранців підштовхують відеокамери телеканалів, які покажуть, хто є справжнім слугою народу. А відтак депутати взялися до скасування рішення виконавчого комітету міськради підвищити вартість проїзду у міських маршрутках до 4 гривень з 1 квітня.
Олексій Павлович, окремо до вас. Ви в своєму відеозверненні до чернівчан заявили, що зробите все, щоб не підвищити тариф до тих пір, поки не будуть покращені умови перевезення. Тому я прошу включити в порядок денний першим питання «Різне» і другим питання про скасування рішення виконкому. Нема там ні критерія в тому рішенні вашому виконавчого комітету. І так само жодного представника рідного міста немає в виконавчому комітеті. Тому наша фракція не несе жодної відповідальності за те, що ви піднімаєте ціни. Це особисто ваша відповідальність. Незалежно від того, що ви, не дивлячись на те, що ви обіцяли чернівчанам не піднімати тариф. Комісія затверджується розпорядженням міського голови. В склад комісії я включу всю фракцію рідного міста. І все ж далеко не всі депутати висловлюються категорично проти підвищення тарифів, але за певних умов. Наш представник підтримав на виконкомі, відверто скажучи, підняття тарифів. Але в мене з ним була розмова, і ми чітко сказали, ми можемо тільки погодитись на підняття тарифів тільки з одних умов, якщо перевізники виконують всі ті умови і зобов'язання, які вони мають виконати. Тобто якісне перевезення, чистий транспорт, маршрутки в порядку, там раз в квартал чи раз в рік вони мають закупити, оновлювати свій парк і так далі, і так далі. Навколо цього питання багато політичних спекуляцій, вважає міський голова. Депутати ділять шкіру ще не вбитого ведмедя. На засіданні виконкому було внесено багато поправок до цього рішення. Тобто ми обговорювали, які вимоги ми ставимо до перевізників. Крім того, юридичному управлінню було надано доручення допрацювати в відповідності до закону. Тому що одна справа, коли члени виконкому зносять правки з голосу, да, вони не сформульовані так, як це має бути належним чином. Рішення сьогодні вже готове, але це все рівно риба, яка ще не затверджена ні юридичним управлінням, ні комісією житлово-комунального, не завізована. Ніким. Да, воно ще знаходиться в стадії опрацювання. Зараз його роздадуть депутатам і представникам ЗМІ, щоб було видно, що там, власне кажучи, ми вимагаємо від перевізників і на яких умовах ми будемо підвищувати тариф. Врешті-решт депутати не ухвалили жодного рішення щодо цього питання. Попереду громадські слухання, які, схоже, і поставлять всі крапки надії. Як на умовах депутатів, так і перевізників. Петро Голопапа, Назар Волошенюк, телеканал «Буковина». Жорстоке поводження з тваринами. У Чернівцях біля Калинівського ринку знайшли 7 мертвих собак. Волонтери впевнені, собак просто вбили. Про проблему безпритульних тварин та як її вирішують в обласному центрі – далі у сюжеті. Вулиця Калинівська, між приватною парковкою та ринком. Саме тут пан Олег, який працює поруч, виявив мертвих тварин. Одразу повідомив волонтерів. Сам чоловік говорити на камеру відмовився, однак волонтерка Юлія Добрюк переповідає його розповідь. Він дуже схвильований підійшов до наших волонтерів і сказав, що тут є така ситуація, тут є таке місце. Коли був сніг, нічого видно не було, тільки сніг розтанув, це десь неділі три тому. Він побачив таку жахливу картину. Тут було дуже багато трупів собачок. Після приїзду волонтерів та працівників чернівецького притулку тварин забрали. Одна з них була відправлена на експертизу. Однак причину смерті не встановили, бо з моменту загибелі пройшло багато часу. Хоча волонтери впевнені, собак вбили. Наразі відбувається в цьому питанні повний безлад. Тобто правоохоронні органи на це не звертають уваги. Якщо ти звертаєшся до них, то це, в принципі, я ж знову ж таки підтверджую реально, скільки було звернень, жодна не доведена до кінця. Винуватців не знайдено і не покарано. За перші 2 місяці нинішнього року співробітники притулку для тварин та волонтери знайшли 745 бездомних тварин. 143 нині знаходяться в притулку, а понад 400 повернули знову на вулицю, бо вольєрів не вистачає. Проблема безпритульних собак у Чернівцях не нова, і думки містян щодо того, чи заважають їм такі тварини, різняться. Ні, взагалі я вважаю, що собаки – це наші брати, їх потрібно захищати і допомагати у цьому плані. Я взагалі не бачу тварин. А мені – ні. Я тільки за. Ні, не заважають. Ні. Заважають, скажіть, це шкода, що вони безпритульні. Заважають, але якщо їх правильно стерилізувати і все з ними робити як належне, то, в принципі, загрози від них ніякої. У нас на вулиці заважають, у нас цілий виводок собак. Знайти ж господарів для таких тварин складно, кажуть волонтери. Цьогоріч вдалося прилаштувати 143. Однак кількість безпритульних собак не зменшується, бо на вулицях з'являються нові покинуті господарями домашні улюбленці. Євгенія Гайфер, Юліан Пилип'як, телеканал «Буковина».
Фрукти, овочі, риба та крупи – те, що їдять буковинці, які дотримуються посту. Асортимент на продуктових ринках та у магазинах великий, однак, і ціни на малі. Наші кореспонденти цікавилися, у скільки обходиться пісне меню та чи відчувають це на своїх гаманцях буковинці. Анастасія дотримується посту вже 5 років поспіль. Особливої складності в цьому не бачить, адже від скромної їжі утримується усією сім'єю. Продукти купують здебільшого у магазина, однак цього разу прийшла на ринок. Коли ти тримаєш піст, ти платиш ті самі гроші, які ти платив раніше, але я не думаю, що ціна змінилася на продукти, пісні продукти. Я не думаю, що піст, коли тримаєш піст, ти витрачаєш багато грошей, оскільки ти очищаєш свою душу, ти очищаєш себе, і це як ти дотримуєшся віри своєї. Оскільки обійдеться пісне меню, йдемо рахувати разом. А скільки коштує, наприклад, фасоля? 25 гривень кілограм. А помідори? Так само 25 гривень. А ось горіхи? Горіхи 50. Окрім традиційних пісних продуктів, нині є й порівняно нові. Спеціальне печиво, майонез і навіть цукерки. Бордюр відсюди, в цю сторону. І в цю сторону це все постне печення. Воно йде від 50 гривень до 60 гривень. Продажна ціна. А що у вас найдешевше з крупи? Ячнева крупа. Ячка. Там дешевше, 8 гривень. А з рису що? Рис іде майже весь в одну ціну. Тому що тут 15-700 грам, тут кілограм. Отож, за декілька хвилин до свого пісного столу Анастасія купила печиво, мандарини та рис. Усі продукти обійшлися у 46 гривень. Продавці кажуть, хоча ціни за останній час не змінились, та все ж буковинці економлять. Що найдешевше, те люди купляють. Якщо прийде і вважає копійки, щоб купити ячневу крупу, то це вже. А олійку теж, що найменше. Людей просто немає грошей, все. Гриби беруть тільки бари, якщо приходять брати. Люди грибів не беруть. А так от, треугольнички, пасту і таке. Що подороже, то просто нема за що. Лікарі усім, хто дотримується посту, радять урізноманітнювати раціон, аби організм отримував необхідні вітаміни. Перш за все, не потрібно включити в свій раціон продукти, які мають рослинного походження, які мають достатню кількість білка. Це є бобові, є гриби. Хорошим харчовим продуктом це є насіння. Є горіхи, насіння соняшника, насіння гарбуза. Також обов'язково, я вже сказала, там, де є білок. Дуже важливим таким продуктом в раціоні це є капуста, люба капуста, і брокколі, і цвітна капуста. Дуже багато вітаміна С, квашена капуста, сік квашеної капусти. Однак не рекомендують дотримуватися посту людям, які мають хронічні захворювання шлунково-кишкового тракту. Для здорових людей піст небезпеки не несе, а навпаки очищує організм. Альвіна Бремчук, Андрій Бойчук, телеканал «Буковина». Шум та надокучлива реклама тисне згори. У Чернівцях на зупинках громадського транспорту людям заважає вуличне радіо. Нарікають, що змушені його слухати, адже не можуть вимкнути. На їх думку, це може викликати втрату слуху та навіть агресію. Тому зареєстрували петицію з вимогою заборонити вуличне радіо. Тему продовжує мій колега. Вони вміють говорити. Добрий ранок кажуть о 8-й, а на добраніч бажають о 21-й. Це так звані розумні зупинки. Мовлять постійно. Там високо на стовпі неподалік знаку автобусної зупинки прикріплений динамік. Це для того, аби ті, хто чекає на маршрутку, точно чули трансляцію. Спите, ми продаємо. Працюєте, ми далі продаємо. Однак люди жаліються на її нав'язливість і слухати аудіорекламу не бажають.
Вона погана, вона не дуже гарно на голову діє, скажімо так. Якщо це реклама, яка повторюється, от як зараз, десятки разів, то це нікому не потрібно. Якщо це щось цікаве, гарне, я не знаю, казка, музика, ну щось креативне, то може це і не так погано. Якщо заважаєте, я відходжу в сторону, тоді не заважаю. Також, за словами невдоволених, необхідно стежити за шумом радіо, адже інколи він настільки сильний, що може призвести і до погіршення слуху. Нині ці гучномовці активно обговорюють в соцмережах, а на сайті міськради з'явилася петиція, аби заборонити аудіорекламу в громадських місцях та ліквідувати вуличне радіо. Ты стоишь, ты не можешь никуда деться, тебе в общественном месте надо одевать наушники, чтобы оказаться одному наедине со своими мыслями. Да? А в противном случае ты даже не можешь пообщаться с другом, а тем более представить себе туристов, которые приехали с Европы полюбоваться историческим нашим центром. А ось власники вуличного радіо кажуть, що воно працює законно та не перевищує норми шуму. Звук вуличного радіо регулюється автоматично. В ранішній, вечірній час вона автоматично скручується. Але я прекрасно розумію, що апаратура може дати десь збій. Тому з першого дня на всіх зупинках громадського транспорту йде оголошення з номерами телефонів вуличного радіо, яка має зауваження, може зателефонувати і повідомити нам, що їй некомфортно. Відповідний дозвіл на розміщення аудіореклами підприємцю надала мерія. Там зазначають, нарікання від чернівчан отримували та завжди готові йти на зустріч. Якщо навіть були якісь зауваження від мешканців, або було кілька листів незадоволених городян, що їм або було заголосно, або ввечері, то ми, безперечно, звертались до керівництва вуличного радіо, і вони усували всі ці проблеми дуже швидко. Таких зупинок у Чернівцях, де є вуличні радіо, нині 14. Власники нас завірили, що звук зроблять тихіше в тих місцях, де цього хочуть люди. А тим часом петиція щодо заборони аудіореклами набрала більше 80 підписів, аби її розглянули необхідні 250. Мирослав Солонар, Антон Романюк та Назар Волошенюк, телеканал «Буковина». Вулиця з його іменем є на мапі одного з фінляндських міст. Він писав «Хоку» і став основоположником жанру української альтернативної історії. Василь Кожелянко – буковинський поет, прозаїк, журналіст. Цьогоріч йому мало б виповнитись 60 років. Нині у рідному селі Митця Кам'яна поблизу Чернівців відбувся вечір його пам'яті. Детальніше – наші кореспонденти. Літературознавці називають його батьком жанру української альтернативної історії або ж політичного фентезі. Він був прозаїком, поетом. Написав десяток романів. Його «Срібний павук», перекладений фінською мовою, подарував йому славу далеко за межами нашої країни. Власне, Україна знала буковинську літературу сучасну передусім завдяки йому. Тому що він, з одного боку, альтернативна історія, кілька романів в цьому жанрі, які є зразковими для цілої України. Так? Вже нині якісь інші автори там, вчаться чи якось беруть приклад з тих романів Василевих. У 90-х роках, коли вийшла його «Дефіляда в Москві» книга, мені з Москви написав професор Марков. Він був завкафедрою університету. І, мабуть, прочитав про цю дефіляду, бо вона щось подібна до Шевченкового сона, чимось подібна. І каже, я прочитав, що Кожелянко, це твій родич чи ні? Навіть в Москві звертали увагу на його труди, на його праці. Працював Василь Кожелянко журналістом у чернівецьких виданнях. Помер раптово у 2008 році. Після смерті завдяки колегам по перу світ побачили 4 його книги. «Ефіопська січ», видана у Івано-Франківську, роман «Діти застою» та збірка поезій «Колір серпня». Найцікавіший парадокс у житті Кожелянка і в його творчості – це те, що він завжди себе позиціонував як поета. Все життя він дописував у різні видання і писав вірші, писав хоку. Ось, спілкувався із поетами і письменниками з України, з-за кордоном. Але відомим він став завдяки саме своїй прозі. У його рідному селі у книгозбірні є куток, присвячений його пам'яті. Тут зберігаються книги з домашньої бібліотеки, його речі, друкарська машина, на якій друкував свої романи, і найцінніше. Саме найцінніше – його диплом. Червоний, бачите? Відмінник навчання. Нині у рідному селі письменника провели вечір пам'яті, приурочений виходу біобібліографічного показчика. У Центральному палаці культури зібрались друзі, колеги, односельчани письменника. Марина Булучева, Антон Романюк, телеканал «Буковина».
На цьому наш інформаційний випуск завершено. Бажаю вам міцного здоров'я, гарного весняного настрою та лише позитивних новин. До зустрічі в ефірі телеканалу «Буковина».